Голови МЗС країн Великої Сімки на зустрічі у Торонто пообіцяли продовжувати санкції проти Росії. Як повідомило Міністерство закордонних справ Канади у Твіттер, обмежувальні заходи щодо Москви триватимуть за її неприйнятні дії в Україні. Це була цитата. Сьогодні зустріч G7, на яку вперше запросили Україну, продовжиться. І з ким уже зустрівся Павло Клімкін і про що говорив репортажі з Канади? Мовою протоколу це зветься «Family Photo». І вперше на сімейній фотографії головних дипломатів Великої Сімки ще й Україна. 7+1 – унікальний формат дискусії, якою на вимогу Канади напередодні відкрився саміт міністрів закордонних справ G7. І щодо окупованого Донбасу, і щодо окупованого Криму, оскільки ми говорили і про ситуацію там, ми говорили про наших людей, які страждають, ми говорили про політичних в'язнів, ми говорили про все. Дискусія про Україну вийшла максимально невимушеною і неформальною. Адже господиня саміту, голова канадської дипломатії Христя Фріланд, організувала її у себе вдома, за сніданком. Коли поспілкуватися можна було лише між собою, без зайвих людей. Коли страви для учасників саміту її діти самі готували. Коли із вітчизняним дипломатом міністр канадський говорила українською. Конкретні кроки обговорювали вже тет-а-тет на зустрічах із головними дипломатами США, Німеччини та згодом Британії. Розмова з американцями переконала, що попри кадрові зміни у Держдепартаменті, змін американської політики щодо України чекати не варто, а якщо і будуть, то лише на краще. Говорили про дуже багато питань, починаючи з підтримки у боротьбі з російською агресією, говорили про Донбас, говорили про Крим, але говорили і про Північний потік. Тобто про весь порядок денний в наших відносинах. Серед підсумків, про які вже можна казати, і спільне бачення із Великою Сімкою дорожньої карти щодо розгортання миротворчої операції на Донбасі. І чітка обіцянка підтримати Україну в разі, якщо напередодні українських виборів Кремль піде на загострення. І дуже чіткий меседж. Коли треба, Сімка дуже просто стає вісімкою, адже розуміння проблем у всіх, хто нині зібрався у Торонто, однакове. Віталія Кушмрук, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Новини телеканал «Інтер».